Ці роботи відносяться до капітального ремонту. В домашніх умовах дачний участок, будь ласка, це можна приміняти. Матеріали, які використовуються для цієї роботи. Профіля, направляючі та стоякові, гіпсокартон, винти самонарізні, ТМ-25ЛН, електроінструменти і інструменти, які нам знадобляться для різки гіпсокартону і таке інше. Для виконання даного об'єму робіт потрібен помічник. Допомагає Михайленко Олександр. Після виконання відповідної розмітки приступаємо до монтажу металевого каркасу. Самоклеючу смугу наклеюємо на направляючі профілі. Починаємо з підлоги. Закріплюємо направляючий профіль за допомогою шуруповерта з насадкою крестовою. Шаг між саморізами повинен бути 500-1000 мм. Після кріплення направляючих профілів на підлогу і на стелю необхідно закріпити стояві профіля. При цьому ми зарізаємо стояковий профіль таким чином, щоб він був на 5-10 мм менше чистового розміру. Стояві профіля вставляємо в направляючий профіль нижню частину, а також під кутом заводимо на направляючий профіль верхню частину і кріпимо саморізами по діагоналі. Контролюємо постійно якість роботи будівельним рівнем. Відстань між осями двох стоякових профілій повинна бути 600 мм. Слідуючий етап роботи – монтаж гіпсокартону. Каркас ми набрали. Для цього нам потрібно підготувати лист гіпсокартону. Для оброблення гіпсокартону ми використовуємо рубанок-кромковий і рубанок-шліфувальний. Для монтажу гіпсокартону нам потрібно, щоб він не контактував з підлогою. І закріпляємо саморізами. Ми переходимо монтаж гіпсокартону з другої сторони. Для цього нам потрібна мінеральна вата. Давай, вперед. Після монтажу мінеральної вати по всій площині ми монтуємо слідуючий лист гіпсокартону. Приступаємо до обробки швів. Моделювати приміщення за допомогою гіпсокартону можна в різних варіантах. І це зручно, і швидко робиться. Я рекомендую вам працювати з гіпсокартоном. Вам це сподобається.